Вітаю в ефірі телеканалу Март. Програма «Діалог». Сьогодні у нас в гостях дуже цікаві люди. Це Микола Берсон, директор Миколаївського академічного українського театру, та Артем Свистун, директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Я вас вітаю. Доброго дня. Такий дует у нас у студії вперше, і вперше, власне, той проєкт, про який ми сьогодні будемо говорити. І, напевне, цей проєкт стане новою сторінкою в історії театрального мистецтва Миколаївщини. Я, принаймні, на це сподіваюся, напевно, і ви. Отже, будемо сьогодні говорити про новий театральний фестиваль, чи старий театральний фестиваль, оновлений «Мельпомена Миколаївщини», так? Так. Ну, напевно, що ви розпочнете, Микола Семенович, бо ви у витоках стояли, так? Війде в історію, мабуть, але і ця історія буде дуже коротка, тому що він починався, цей фестиваль, на Миколаївщині 20 років по тому. І далі 20-й фестиваль ми вирішили провести тут. Протягом 20 років він проходив в Херсоні. Театр приймав теж безпосередню участь, різні жанри представляв на цій сцені. Ну і коли був 19-й фестиваль, виникло таке бажання, можливість провести знов його 20 років по тому на двох містах – Миколаєві і в Херсоні. Оце така історія. Але, може, на цьому ми крапку потім і поставимо. Ми зараз спілкуємось з Артем Олександровичем, думаємо, у нас свої є такі думки з цього приводу, що буде свій фестиваль в якихось своїх рамках, зі своїми традиціями і тому подібне. Тому цей 20-й ми назвали «Мельпомена на Миколаївщині» в рамках 20-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврій». І цікаво те, що майже всі театри, які будуть представлені в Херсоні, будуть на двох локаціях наших театрів в Миколаїві. Ось, власне, про це я хотіла запитати. Як сталося так, що, ну, зрозуміло, що український театр у Витоків стояв, як сталося так, що російський театр приєднався до цього дійства? Ну, хочу зауважити, що в першому фестивалі, який відбувався в Мельпомена Таврі, російський академічний театр теж брав участь. І вистава «Верона», яка теж була прем'єра того сезону, 99-му році, і це було поєднання. Один день було виступи в місті Миколаєві, один день було виступи в місті Херсоні. І от 20 років по тому дуже приємно, що є єднання зусиль, самопоєднання театрального мистецтва, і два найкращих театри міста Миколаєва приймають на своїх майданчиках цей потужний фестиваль, я вважаю, на півдні України і загалом на всій Україні. І відбувається дуже такий міжнародний конгломерат театрального мистецтва. Для миколаївського глядача багато було фестивалів, і на Миколаєві відбувався восени фестиваль там «Homo Ludens», «Людина, що грає», але це в травні відбувається потужний фестиваль і в Херсоні, і в Миколаєві. І палітра афіша фестивалю дуже така різноманітна, і представлено декілька напрямків і музичного театру, і драматичного театру, і театру авангарду, і інтересні вистави відбудуться і на малій сцені театрів наших, і на великій сцені. Ну, ось я бачу. І ще я додам, чому виникла ідея на двох локаціях проводити, творчих локаціях. Це тому, що фестиваль проводиться під егідою Миколаївського обласного управління культури облгосадміністрації. І депутатський корпус, адміністрація надала можливість, фінансову можливість, і слід подякувати їм. І голова оргкомітету проведення фестивалю – це начальник управління Михайло Федорович Дімітров. Тому так склалося і погодили, що він буде проходити на двох площадках наших театрів. Ось я подивилася на програмку, і вже досить багато учасників лише у Миколаєві будуть брати участь. Так. А якщо ще і у Херсоні, то можна тільки уявити, скільки взагалі колективів з'їдуться на південь України у ці дні. Ну, до речі, ми з вами дати не назвали, коли буде відбуватися, ну, початок фестивалю, урочисте відкриття 17 травня і по 26 травня. Прес-конференція пройде в місті Херсоні 17-го о 15-й годині. Ми поїдемо туди разом, два директора, потім приїдемо сюди, розпочнемо урочисто фестивалі на двох площадках у нас. І 25-го, мабуть, травня буде нарада директорів, художніх керівників театрів, приїде міністр
Він до Миколаєва? Буде... Ні, до Херсона. Да, ну, фестиваль, будемо казати, і надає перевагу Херсону, тому що 20 років Херсонському фестивалю. От тому ми започаткуємо фестиваль через рік на наш. І до нас вже будуть приїжджати. Про плани давайте трошки пізніше. Да. Все ж таки, про те, що буде відбуватися. Отже, хто приїжджатиме до Миколаєва, що вони мають привезти? Що це взагалі за трупи? Чи відомі? Чи, можливо, якісь тільки, які починають своє сходження? Хто творчі колективи, вони не мають якогось жанрового напрямку. І у цього фестивалю, коли він розпочинався тільки, спочатку це був перший рік фестивалі сезону. Потім він пішов як фестиваль музичних творів, вистав. Ну, а потім він став вже різноманітний фестиваль, і різні театри привозять не тільки прем'єрні вистави, а будемо казати, фестивальні вистави. Фестиваль. А чим відрізняються прем'єрні від фестивальних? Ну, як це, як кіно авторське є, да? Яке більш для, ну, не масового глядача, будемо казати так. Більш інтелектуальне, пошукове, творче. Це творчі пошуки, це щось таке цікаве, не репертуарний театр, як, який ми приймаємо. І він різноманітний. І комісія, фестивальний центр, він переглядає вистави ті, хто запропонували театри, і вже запрошує. Але додатково, от Артем Олександрович запросив декілька творчих колективів, які він скаже, які він співпрацює, і ми запросили. У нас дуже молодий театр, мабуть, самий молодий на Україні з Києва приїде. Це творча майстерня Миколи Рушковського, народного артиста, дуже відому особистість і педагога, який викладає в театрі телебачення, кіно і театру в Києві. І педагог Ігор Славінський, заслужений артист України, який теж викладає там. І цей театр, ця група випустила з інституту і створила театр. Він от самий останній молодий театр, який створений. І вони зробили таку виставу по Остапу Вишні. І нам здалося це цікаво, і ми дуже співпрацюємо з Ігорем Славінським. Він багато вистав створив на нашій сцені. Ми додатково запросили їх. Вони будуть тільки у нас, а в Херсоні вони не будуть. Ви розумієте? Ну, хотів додати, що от саме в Миколаєві розпочне фестивальний фестивальну афішу. Це Кишинівський державний російський драматичний театр імені Чехова. Вони привезуть Булгакова «Собаче серце». Це дуже така потужна вистава і, як кажуть, візитна картка цього театру. 17 травня запрошуємо миколаївців. Ще декілька квиточків залишилось саме на цю виставу. І продовжить фестивальну палітру дуже такий незвичний експеримент саме для театрального мистецтва, де дія буде відбуватися на сцені, сцена на сцені. Це спільний проєкт «Вірманія» і Херсонський академічний музично-драматичний театр імені Колюша. Вони такі драма, сьогоднішня сучасна драма «Херсон 1918-2018». Це такий експеримент, де глядач буде безпосередньо знаходитись разом з акторами на сцені. Це такий експеримент для нашого Миколаєва. Ну, приїдуть театр Корифеїв, Кропивницький, вони привезуть музичну таку виставу «Циганка Аза». Вони восени були вже у нас на гастролях і полюбились миколаївському глядачу. І думаю, це буде таке інтересне відбуватися подія. Ну і Португалія, Литва представлять на малих сценах нашого театру такі вистави мови оригіналу. Дуже буде іспаномовні групи в місті Миколаєві, які прийдуть подивитися, почути це театральне мистецтво зі сцени. І завершую це от на майданчику нашого російського академічного театру. Це театр «Дикий театр О2» і театр «Золоті ворота». Це молодіжні сучасні вистави, які прагнуть показати сучасний світ, сучасне перетворення, сучасну дію в драматургії. Ну, дуже яскраві вистави будуть на сцені українського академічного театру. Да, Миколи Семенович? Особливість цього фестивалю і взагалі вистав на нашій сцені буде їх публіцистність. Журналістські якісь розслідування, щось таке, от, документальний момент.
Наприклад, Тбілісський театр імені Грибоєдова, російський театр, він привезе виставу «Алжир». Це вони самі створили це на документальних фактах. Це Київський театр «Актор» привезе виставу «Якось воно буде» і «Чудові люди, які розмовляють три крапки». Це теж публіцистика. Тобто багато буде таких вистав, які пов'язані з документальним матеріалом і які створювали самі театри. Це дуже цікава робота буде молодіжного театру. Він саме такий популярний зараз в Києві. Андрія Білоуса театр. Це «Різня», така трагі-фарс, який вони започаткували. Це цікава робота львівського театру «Боженька», який він буде грати вже 26-го наприкінці фестивалю на сцені. Ми запросили моновиставу з Ізраїля «Яблука». Навіть з Ізраїлю приїжджають? З Ізраїля приїжджають, да, і такий попит був, що вони будуть дві вистави грати – 13-й годині і 18-й годині. От, дуже цікава моновистава, у нас дві такі якби моновистави будуть – «Яблука» і народної артистки Лариси Кадирової, театр, Національний театр імені Івана Франка, «Ніколи не плачте за мною». Актриса вищого пілотажу, будемо казати, актриса, яка зіграла в свою чергу з Ступкою, грала, Лесю Українку грала, дуже відома актриса. І настільки цікава вистава, що ми її грати будемо не на малій сцені, а на великій, хоча це моновистава, але попит такий, що дав можливість грати її. Вона з острахом, але буде грати на великій сцені моновиставу. Ось цікаво, що наші миколаївські театри зможуть представити. І у Херсоні, і у Миколаєві ви будете брати участь у фестивалі? Ну, за традицією, ми даємо прем'єри сезону. Тут можна це так... будуть різні вистави в Миколаєві і Херсоні? Ні. По умовам фестивалю грається одна вистава, по-перше. А по-друге, протягом цих 20 років ми на херсонській сцені, тільки один театр приймав участь всі 20 років, і тільки один театр, ну так, цим ми пишаємось, представив всі жанри. Драму, комедію, мюзикл, оперу, балет, концерт. Все було представлено. І херсонські глядачі завжди ждуть, і нам дуже приємно, що квитки завжди розпродані, і вони чекають, що на цей раз привезе Миколаївський український театр. Це буде остання прем'єра, а ми веземо тільки останню прем'єру, як з першого разу започаткували це все, «Біла ворона» Татарченка і Рибчинського. 21-го ми показуємо це в Херсоні на сцені, а 22-го ми показуємо на нашій сцені. І до нас приїжджає автори цієї рок-опери Рибчинський і Татарченко. І вони будуть присутні, це відповідальність додаткова, але ну, дуже приємно, що вони приїдуть. Вони вже чули відгуки позитивні, тому дали добро, щоб приїхати на нашу виставу. Ну, Миколаївський академічний художній російський драматичний театр представить виставу, якій вже 15 років. Це «Страсті Петрчалову». Це легендарна вистава, приїздять і глядачі з Києва, і з Харкова особисто. І це за участі нашого народного артисту Василя Юрійовича Стефійчука. І це дуже така яскрава подія, яка буде в рамках фестивалю «Мальпомена» на Миколаївщині. Ну, є багато що подивитися, і просто, напевно, риторичне питання, як скрізь встигнути. Напевно, ну, не вдасться. Треба якось вибирати. Як вибрати? Що порадити? Ну, по-перше, не треба. Чи на що вистачить вже квитки? Бо я так розумію, що попит є. Ну, я думаю, що це така проблема, тому що у нас квитки вже заздалегідь всі продані на всі вистави. От, запрошувати так, приходьте. Це дуже така скрутна справа потрапити, але буде можливість розповісти. А кожен вибирав, наші театрали, я знаю, кожен йшов на декілька вистав. Ті, хто полюбляють театр, вони вибирали те, що їм ближче за жанром, за подіями і тому подібне. Ну, я бачу, що ви не тільки з програмками сьогодні, взагалі багато продукції такої сувенірної на фестивалі буде, так? Можете сьогодні показати? Ну, нам хотілося просто, щоб виїхали актори від... Враження, по-перше, було від Миколаєва позитивне, да?
а цього позитиву дуже мало зараз від Миколаєва на Україні, а хотілося б, щоб було більше. І театр подарує це враження, один і другий театр подарує враження нашим гостям, і вони це повезуть на Україну і в Європу. Це по-перше. По-друге, ми хотіли, щоб дещо і відрізнятися від Херсонського фестивалю, там свої є награди, свої призи є, а нам дуже хотілося, щоб були цікавінки, ізюмінки від нас. І ми разом працювали над цим питанням і зробили, і своя програмка, буклет свій, який відображає, починаючи всі держави, які приймають участь у фестивалі, і розповідь коротенька про вистави, які будуть. І кожен актор отримає, кожен, це дуже приємно, тому що взагалі, коли отримують диплом, театр, ну, це театр отримує, колектив, а кожен щось від зайчика, загадка. Кожен щось повинен, отримує такий знак. Мельпомена на Миколаївщині, це карта Миколаєва, Миколаївської області, і тут знак, отримує такий, таку цукерку, шоколад такий приємний, теж Мельпомена на Миколаївщині. Будуть вручені дипломи, красиві стели і наші сувеніри. Це книга, де зображені два театри, і теж Мельпомена на Миколаївщині. Тобто багато буде таких. І зробимо майже все, щоб їм було приємно перебувати на Миколаївщині, екскурсії. Дав згоду нам і директор зоопарку, і директор музею, один і інший. Так що ми зробимо культурну програму для наших гостей, теж дуже барвисту, яскраву, яскраву і насичену. Ну, напевно, окрім того, що це буде свято, все ж таки, будуть якісь ще моменти з журі, будуть якісь нагороди, будуть когось обирати, кого, ну, яким чином? Перш за все, це буде експертна рада, це немає там місця, бо нагород, ну, перше, друге, третє. Це, перш за все, фестиваль різноманітних театрів, і не можна оцінювати там лише там за драматичним напрямом. Ну, вже протягом 3-4 років відійшли від журі. І створена просто експертна рада і рада журналістів. Ага. І це глядацькі симпатії, журналісти виявляють найкращий театр. І експертна рада просто, яка краща сценографія у кого, там, чи акторська роль першого-другого плану. Але як таковий журі, от, да, оцінювати дуже складно, тому що різні жанри, ну і різні театри. Хоча я відверто хочу сказати, я не ображу національні театри. Наші обласні театри в змозі конкурувати з національними театрами. Немає ніякого тут. Ми в цьому переконаємося, я так сподіваюся, найближчим часом. Ну, ви вже згадали трошки, хочу, щоб ви ще зупинилися, Микола Семенович, на тому, що мета у вас не просто ознайомити миколаївців з тими досягненнями в театральному мистецтві, що є в Україні чи за кордоном, але і створювати все ж таки позитивний імідж нашому місту, да, нашій, да, області. Да. Ми б очень хотіли це зробити, тому останнім часом на фестиваль колектив приїжджає і виїжджає зразу. Ну, умови, фінансові умови. Але так, як я дали можливість адміністрація, депутати, управління, можливість трішки краще попрацювати з колективами, тому ми й домовились. По-перше, ми обговорили момент, і до нас приїде частина експертної ради. З 22 по 24 у нас будуть гості. Це найкращі критики України. І вони подивляться наші вистави у нас. І «Страсті по Тарчалову», і «Білу ворону» ми б хотіли, щоб вони побачили на наших сценічних площадках, тому що, ну, вони краще виглядають тут, аніж вивозити десь в Херсон чи на інший фестиваль. По-друге, от цей спілкування, зустрічі, екскурсії, приємне спілкування з тими колективами, які будуть тут, вони справлять позитивне враження про наше місто. І це ми дуже, і розташування їх, вони будуть жити в красивих готелях. На території Миколаєва? Так, да, да, харчуватись нормально будуть. В цих умовах ми створили всі можливості, щоб їм було дуже добре тут. І цікаво, і ми, да, і ми дякуємо, що наші колеги підключились там. Володимир Миколаївич Топчі рекламу створив в зоопарку Мельпомени Таврії прямо над
тваринами в зоопарку, це висить і дуже цікаво. Там. Учасники фестивалю подивляться. Да, да. І музеї, і просто екскурсії, і просто спілкування. І наша радушність в самих театрах надасть їм можливість оцінити нас. Ну і, напевно, ще давайте про плани поговоримо. Артем Олександровичу, що скажете? Це не останній фестиваль такий спільний, як ви гадаєте? Ну, от, як казав вже Микола Семенович, що ми міркуємо щодо власного фестивалю, який буде відрізнятися від будь-якого іншого на Україні. Це буде і знову ж таки спільний фестиваль. Спільний проєкт. Ми подивилися, що єднання – це потяг до майбутнього, і разом можна створювати дуже великі потужні творчі проєкти. Економічні можливості, так, так, і для міста, для міста те краще, і під орудою управління культури вони теж приймають участь, і депутатський корпус, адміністрація. Коли побачать, що це позитив, це дасть можливість. Але от ми домовляємо, щоб це був якийсь, якась своя цікавинка, якої немає на Україні. Якісь свої особистості, свої нагороди, своє все. Ви розумієте? Тому це буде цікаво, мабуть. Так. Ну, я бажаю вам вдачі і у цьому фестивалю, і у майбутніх. Нехай у вас все вийде і все буде так, як ви хочете. Дякую за цю бесіду. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Микола Брисон, директор Миколаївського академічного українського театру, та Артем Свистун, директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. До зустрічі!